На бібліотеку була скинута авіаракета. Видання, які ми завжди демонстрували людям на екскурсії, їх не було. Нас людей не евакуювали, не кажучи про культурні цінності. Наразі більшість фонду вже перевезена, найцінніше все вивезено. Виходити з цих руйнувань ми будемо ще дуже довго. Вітаю ви на каналі «Вгору Херсон». І сьогодні ми говоримо з Оксаною Шестаковою, заступницею директора Херсонської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Олеся Гончара. Пані Оксано, я хочу почати з того, який зараз вигляд має будівля бібліотеки Гончара. Це дуже для багатьох важливе місце і важлива будівля. І що там зараз? Тому що багатьох херсонців нема доступу, багато херсонців виїхали з міста, і не завжди фотографії або відео передають весь стан речей. Ну, по-перше, слід нагадати про те, що будівля бібліотеки Гончара, вона є архітектурною пам'яткою архітектурного модернізму кінця другої половини ХХ століття. І, власне, перші пошкодження будівлі розпочалися ще у серпні 2023 року, коли війська Російської Федерації безпосередньо з танку розстріляли прицільну будівлю. Це було 4 прильоти саме в будівлю, і дуже сильно постраждав третій поверх. Хто був в нашій бібліотеці, то вони знають, що це був бібліографічний відділ, де у нас проходили курси української мови, засідання клубу «Кліо» любителів історії. І, власне, весь третій поверх, він був пошкоджений, тобто знесено весь відділ повністю, і постраждав відділ краєзнавства, який знаходився на другому поверсі. Після цього такого прямого прильоту вже почалися знов таки руйнування. Я не кажу про ті руйнування, які були від того, коли перед цим десь поряд міни прилітали, тому що ви пам'ятаєте, що після деокупації був поставлений флагшток біля бібліотеки, і наша влада підіймала український прапор, і, власне, 19 листопада це був такий перший дзвіночок, скажімо так, коли окупанти намагалися поцілити у цей флагшток. Прилетіла міна десь за 2 метри від флагштоку, і усі вікна з першого по четвертий поверх, вони фактично з південно-західного боку, вони були повністю їх не стало. І після цього ж постійні обстріли біля будівлі, і фактично у нас з двох боків взагалі не було вікон. І дуже велика дяка нашим користувачам, шанувальникам бібліотеки, тому що тільки за допомогою меценатів, спонсорів ми оголосили збір, ми змогли зібрати дошки, щоб закрити вікна, тому що, ну, ви розумієте, листопад, грудень – це якраз такий період вологи і погодні умови, вони не сприяють захисту бібліотеки. І дійсно, лише завдяки цій допомозі власними силами ми змогли законсервувати будівлю. Потім вже на протязі 2023 року до серпня місяця, так, були обстріли, були десь поряд прильоти, але наші хлопці, вони, якщо було пошкоджено вікно, вони його швиденько власними силами закривали, і, власне, так ми зберігали бібліотеку. Коли влітку був перший прильот саме у відділ бібліографічний, до того часу вже поступово бібліотекарі, окрім того, що консервували будівлю і закривали меблі, поступово зносилися книжки найбільш цінні в книгосховище. Але слід зауважити, що в окупаційний період бібліотека ж трошечки встигла попрацювати під окупаційною владою. Буквально у червні 22-го року, 21 червня, окупанти увійшли в бібліотеку і вже після того не пускали бібліотекарей до будівлі, набирали своїх працівників. Ну і там 5 осіб пішли на співпрацю наших бібліотекарів. І з того моменту вони влітку почали, готувати фонди, да, до роботи, вилучаючи україномовні видання, видання, які пов'язані з періодом Помаранчевої революції, з Революції Гідності. Також були вилучена література, що пов'язана з антитерористичною працею, яка розпочалася у 2014 році. Ну, а також художні видання,
які розповідають оце про АТО, а також видання, найчастіше це поетичні збірки воїнів АТО. Вилучалася вся література, і після деокупації, коли ми зайшли до книгозбірні, ми побачили, що вся ця література, забула ще сказати, що вилучалася також література, пов'язана з Голодомором. Оцей період був яскраво прям вилучений з фондів. Було це зібрана купка цієї літератури, складена. Що вони збиралися з нею робити, ми не розуміємо, тому що фактично з 1 вересня розпочала працювати бібліотека, а 22 жовтня вони вже викрали частину дореволюційних видань, рідкісні та цінні видання, і виїхали з бібліотеки, власне. Не знаю, на щастя, на жаль, 4-й, 3-й поверх, де якраз безпосередньо працювала окупаційна влада, україномовні книжки, вони, слава Богу, зберіглися через те, що їх знесли вниз, їх вилучили, ми їх потім знайшли. І переважно там була російськомовна література і література радянського періоду. Тобто, така, яка зараз, сьогодні вона, згідно законодавства, вона підлягає списанню і вилученню з фондів. Дуже важливий момент, який я хочу уточнити, тому що коли публікували фотографії з бібліотеки, вже після того, як її обстрілювали, після того, як була пожежа, на фотографіях було багато книжок, вони були, я так розумію, це та література, про яку ви зараз кажете, це радянська література і російська? Це радянська література, російськомовна література, а також література, яка підлягала списанню через застарілість. Тобто, наприклад, комп'ютер для чайників 96-го року або якісь спеціалізовані видання, які сьогодні вже вони застарілі через, умовно кажучи, власне, ідеологічно застарілі за знаннями, тому що дійсно в фондах, бібліотеках було багато такої літератури, яку потрібно було списувати, але через те, що надходження до бібліотеки, кількість надходжень нових, вона не могла компенсувати кількість списання, і ми знов-таки не могли це робити. Не можна списувати набагато більше, ніж ти отримуєш. Ось. І так, дійсно, в інтернеті було дуже багато хайпу, скажімо так, з цього приводу, що не евакуювали. Власне, бібліотекарі, будучи в окупації там перші 3 місяці, поки російські військові не зайшли, поки російська влада не зайшла в бібліотеку, намагалися власними силами сховати найбільш цінні видання, найбільш, скажімо, такі речі, які могли б нашкодити. Особисто я, коли на початку березня приходила до себе у відділ, то в першу чергу я забирала ноутбук, тому що я займаюся соціокультурною діяльністю, ноутбук співпрацівниці, які проводили ці заходи, тому що зрозуміло, що для нас це патріотичні заходи, сценарії патріотичних заходів, але я розумію, що якщо цей ноутбук потрапить, скажімо, на той бік, то це вже буде дуже хороший матеріал для звинувачень, для злочинів. Тобто людина, вона підпадала під небезпеку. Я хочу вас запитати про те, яку частину викрали росіяни і що це було, що вони вивезли? Зараз важко встановити, що саме було викрадено через те, що бібліотека не мала можливості повноцінно провести переоблік, тому що в першу чергу у нас викрали наші бази, наші стоїть комп'ютер, починаєш його вмикати і виявляється, що жорсткого диску там немає, тому що було це викрадено. Також враховуючи безпекову ситуацію. Бо дівчата, в першу чергу, ми намагалися зберегти те, що залишилося. І дуже часто бувають такі ситуації, коли ми починаємо робити це, якісь там роботи внутрішні, саме з консервації приміщення. Розпочинається обстріл, ти спускаєшся в підвал, сидиш там, чекаєш, поки воно все закінчиться. А потім, ви розумієте, що це прив'язка й до транспорту, тому що фактично там до 2-3 години треба людей відпустити, бо вони ж потім не уїдуть додому, враховуючи, що люди живуть в передмісті. Точно можна сказати, що були викрадені рідкісні та цінні видання, тому що коли ми зайшли у цей відділ, він взагалі був пустий.
Просто всі наші видання, які ми завжди демонстрували людям на екскурсії, їх не було. На початку серпня був безпосередній прильот будівлі, тобто тут ми можемо говорити про те, що безпосередньо ворог цілився по будівлі. Після цього почали бути регулярні обстріли саме будівлі. Періодично на 4-му поверсі була пожежа через прильот, на 3-му поверсі. І, власне, у ніч з 11 на 12 листопада окупанти нас привітали з річницею визволення. На бібліотеку була скинута авіаракета, яка, власне, причому поцілили вони прямо посередині даху. Якщо ви були в бібліотеці, ви пам'ятаєте, що у нас посередині між 3-м і 4-м поверхом є вільний простір, тобто вони без перемички йдуть. І дах, власне, впав на 3-й поверх. Сьогодні 4-го поверху у нас фактично немає, 3-го поверху у нас теж фактично немає. І ми можемо сказати про те, що за рахунок того, що бібліотекарі встигли більшу частину фонду перенести до книгосховища, яке знаходиться, ну, фактично на рівні землі і нижче, була збережена більша частина фонду, ну, більша частина видань. Але ми розуміємо, що через цей удар, скоріш за все, був пошкоджений фундамент, тріснутий. Ми не можемо це точно сказати, але ми розуміємо, що удар такої сили, він просто не міг, ну, тобто фундамент, скоріш за все, дійсно теж постраждав. І зараз вже йде розмова про те, що верхні поверхи точно будуть зноситися, але якщо дійсно пошкоджений фундамент, то, скоріш за все, будівля буде зноситися повністю і вже на тому місці буде відновлюватися або бібліотека, або щось інше, невідомо. Як зараз працюють бібліотекарі, тому що ми всі розуміємо, що місце – це важливо, але будівля – це не люди, і в будь-чому люди – це найперше. Так, звичайно, люди у нас в пріоритеті, але враховуючи те, що на момент авіаудару більшість фонду знаходилася саме в книгозбірні, в книгосховищі, то наприкінці листопаду під патронатом Міністерства культури у нас розпочалася евакуація. І, власне, ми мали готувати до евакуації наші фонди. Це упаковка, це транспортування і вивоз в міста в Південного регіону вивозили. Це Миколаїв, Одеса, знов-таки, орієнтувалися на ті міста, де знаходиться більша кількість наших працівників, тому що зрозуміло, що книги не можна зберігати в мішках, не можна зберігати в стопках, їх потрібно розкладувати, їх потрібно опрацьовувати. І, власне, наші колеги в Миколаєві і в Одесі якраз саме цим і займаються. Наразі більшість фонду вже перевезена, найцінніше все вивезено. І ми зараз працюємо з тим фондом, який якраз є фондом радянського періоду. І там вже йде, є певні критерії списання. І, власне, ми якраз працюємо над виборкою фонду. Що ми списуємо, що ми залишаємо, всі відповідні готуються документи. І паралельно те ж саме проходить на тих майданчиках, де дівчата працюють. Також сортується фонд, переглядається на предмет там, цінності, нецінності. І ну, зрозуміло, що фонд потрібно далі опрацьовувати. Тобто триває робота з фондом. Крім того, паралельно у нас відбувається дистанційно. Ми працюємо ще. Цей досвід ми отримали ще у період пандемії. І продовжується наша соціокультурна діяльність у мережі. Це онлайн-заходи, це засідання розмовного клубу. Бібліотека в мирний час проводила курси іноземної мови. Це англійська мова та німецька мова. Сьогодні все це відбувається в онлайні. Крім того, є такий цікавий проєкт «Літературні зустрічі з Гончарівкою», який проводить наша Ліля Вюжичаніна, організовуючи зустрічі українців, херсонців, українців. Зрозуміло, що зараз в онлайні до неї приєднуються глядачі з усієї України, з відомими українськими письменниками, науковцями. І переважно
вона намагається підбирати такі теми, які якраз стосуються життя Херсона, творчості Херсонщини, або це херсонські науковці. Тобто, знаєте, є така своєрідна популяризація нашого регіону і нашого інтелектуального потенціалу в країні. Паралельно ми працюємо в напрямку проєктної діяльності. І постійно орієнтуючись на актуальні запити громади, ми намагаємося бути їм корисними, нашим мешканцям міста. Намагаємося знайти такі проекти, які б вирішували найбільш актуальні питання. І яскравим прикладом такої роботи є відкриття арт-укриття «Незламна бібліотека», який відбувся 21 березня. Допомогли нам в цьому. Цей проєкт став реальним, і ми змогли його реалізувати завдяки грантовій підтримці програми House of Europe, Дім Європи, в рамках програми «Малі інфраструктурні гранти». Тобто цей проєкт якраз був орієнтований на створення, ну, скажімо так, своєрідного пункту незламності, а власне такого бібліотечного простору, де херсонці можуть почитати сучасну українську літературу, причому це не тільки художня література, це і науково-популярна література, це бізнес-бестселери, які ми також отримали в рамках цього проєкту. Підключитися до інтернету, попрацювати в інтернеті. В умовах деокупованого міста зрозуміло, що є перебої з електрикою. До речі, в рамках проєкту ми отримали електричну станцію, і люди можуть приходити і заряджати свої гаджети. Також можуть скористуватися інтернетом, тому що зрозуміло, що намагаючись якось вижити і під час окупації, і в деокупаційний період більшість людей, ну хто може, да, намагається сьогодні працювати дистанційно. І навіть ми знаємо, що працівники, ну далеко навіть не потрібно ходити, що навіть працівники нашої бібліотеки, хто не може ходити туди в нашу будівлю працювати, вони працюють дистанційно. Все це можливо на нашому майданчику зараз. Ну і, власне, також один із напрямків діяльності, який ми сьогодні реалізуємо на цьому майданчику в реалі, тому що ну, ми дійсно можемо приймати користувачів лише там. Це, знов-таки, проведення культурних заходів, культурно-інформаційних, просвітницьких, пізнавальних, розважальних, тобто ну, от максимально закрити ці потреби користувачів. Поки от цей проєкт ми зробили, ну, сподіваємося, що це перший крок лише. Наскільки вам взагалі складно про це говорити, тому що ми розуміємо, що там умовно Гончарівка ніколи не буде такою, як вона була до війни, до вторгнення? На сьогоднішній день взагалі не складно. Складно було, коли оцей був авіаудар, тому що дійсно ми спілкувалися з колегами, це був для нас великий шок. Адже ну, ми сподівалися, що це омине нас, що бібліотека вистоїть, що ми ну, якось оці, умовно кажучи, дрібні обстріли, ну, порівнюючи з оцим великим ударом, що ми якось переживемо, якось все це відремонтуємо. Але коли на нас кинуло цю авіаракету, ну, стало зрозуміло, що це надовго. Ну, верніше, що виходити з цих руйнувань ми будемо ще дуже довго. І, ну, на жаль, ми не можемо зараз нікуди зараз релоцируватися. Тобто, якщо дивитися на досвід Луганської бібліотеки, вона була релокована в Старобільськ, здається, і там продовжувала свою роботу. Зараз ми нікуди не релокуємось. На жаль, наші власники, вони нас не релокують. І оцей майданчик, який ми відкрили на базі іншої бібліотеки. Ну, тобто, самі себе захищаємо, самі себе намагаємося знайти вихід з цієї складної ситуації. В день авіаудару, ну, це було дуже складно, тому що багато моїх колег, ми плакали. Ми всі отримували, хто у приватні повідомлення, хто там на офіційному сайті, ми всі отримували слова підтримки, слова жалю. Ну, а сьогодні пройшов певний час, ти розумієш, що потрібно працювати тут і зараз. І, власне, у нас багато під час евакуації, тому що евакуація – це дійсно було складним випробуванням для нас.
адже більшість колективу у нас евакуювалися в окупаційний період після звільнення. І фактично сьогодні 20 бібліотекарів, це не тільки бібліотекарі, це ще й технічна служба, тобто 20 працівників, ми працюємо з фондом, який налічує майже мільйон видань. Тобто зрозуміло, що це дуже важкий об'єм, це дуже великий об'єм в умовах холоду, обстрілів. Були такі ситуації, що ми завантажуємо машину, знов-таки намагалися все організувати, щоб максимально було безпечно. Десь поряд прильот, ми падаємо, потім десь перечекаємо все. Це складне випробування, дійсно. Але ти розумієш, що крім тебе це ніхто не зробить і вже працюєш на певному автоматі. Чому це важливо? Тому що може здаватись так, що оця вся історія з бібліотеками, з музеями, вона може відходити на другий план в умовах, коли там місто постійно обстрілюють, і люди там банально думають про те, як вижити. Як би ви пояснили, чому цим треба займатися і чому це справді важлива робота? Це важлива робота, тому що ці видання – це певний наш досвід. Це певний пласт знань, інформації, яку на сьогоднішній день, яку має наша бібліотека. Зараз оцей закон про російськомовні видання, що їх потрібно списати взагалі, щоб їх не було. Але ми, як обласна універсальна наукова бібліотека, ми трішечки під цей закон не попадаємо, тому що деякі видання, хоча б один зразок таких видань, ми маємо залишати через те, що через 10, 20, 30, 50 років ці видання можуть бути предметом досліджень подальших. Давайте щиро казати про те, що підручники з гідравлики, суднобудівництва, психологія, деяка фахова література, вона сьогодні ще не перекладена на українську мову. І в українській мові, в українському видавництві, в українському інформаційному просторі деякої специфічної літератури взагалі немає. На жаль. Тому ми маємо це зберігати і маємо дуже важливо під час евакуації, нам дуже важливо правильно відібрати, що ми можемо зберігати, що потрібно зберігати, що знадобиться у подальшому, а що ні. Тому що ми можемо зараз одним махом списати суднобудівництво, там 70-ті, 80-ті, там початок 90-х років. Але то ті підручники, якими постійно користувалися наші курсанти-маріходки нашої. Наприклад, також шахова література. Ми сьогодні спілкуємося з колегами шашечно-шахового клубу. І дійсно це проблема в тому, що на сьогоднішній день на ринку немає підручників шахової грамотності саме українською мовою. І тому діти, хто хоче вивчити, займатися шахами, вони переважно працюють і навчаються навіть не те, що на російськомовних, вони ще навчаються на тих підручниках радянського періоду, яких сьогодні аналогів, їх немає. Тобто, тому збереження оцього пласту літератури навчальної, наукової. Зрозуміло, що ідеологічна література, вона має бути списана. Але те, що на чому може базуватися у подальшому українська наука, на чому можуть базуватися якісь дослідження, воно має бути збережено, хоча б для того, щоб у подальшому бути перекладеним на українську мову. Я правильно розумію, що за законодавством бібліотека те, що вона наукова, вона може ці примірники залишати? Тобто, у нас є певні інструкції, і враховуючи, що ми головна бібліотека області, головний тримач наукових фондів, ми маємо у своїх фондів зберігати хоча б один примірник дійсно от такої цінної літератури, спеціалізованої, навіть якщо вона видана російською мовою. Що мотивує людей, які працюють зараз бібліотекарями, це робити? Це те, що ніхто крім вас цього не зробить? Так воно і є, що дійсно ніхто крім нас цього не зробить, тому що якщо ми повернемося на початок повномасштабного вторгнення, згідно усіляких інструкцій, правил, ми мали бути підготовлені до евакуації ще до початку повномасштабного вторгнення. І враховуючи нашу кількість фонду, майже мільйон, без власними силами
ми б це зробити не могли, тому що за короткий строк підготувати літературу, описати її, транспортувати, згрузити – це то потрібен додатковий ресурс, який нам мало забезпечити, мав бути забезпечений на більш високому рівні. Ми цього, ви пам'ятаєте, не отримали, нас людей не евакуювали, не кажучи про культурні цінності. І зрозуміло, що сьогодні, коли ситуація набагато погіршилася, тому що тоді не було обстрілів таких, тоді не було оцих авіаатак саме по цивільній інфраструктурі, це було зробити неможливо. І коли зараз починають писати, от у соцмережах читаєш, що 2 березня лише захопили місто Херсон. Що ви робили з 25 лютого до 2 березня? Чому ви не вивезли фонди? І це стосується не тільки нашої бібліотеки, це все стосується взагалі культурної спадщини міста Херсона. Пробачте, ми ж тоді пам'ятаємо, що, я ж кажу, люди не могли виїхати. Неможливо було це зробити, тому що 25 лютого росіяни перейшли Антонівський міст і одразу закріпилися в Чорнобаївці, оточили в коло місто. І вивозити великі ресурси – це було неможливо. Тому що я пам'ятаю, і ви, мабуть, всі пам'ятаєте, як люди легковиками намагалися десь там полями проїхати. І коли ми зараз повертаємося до цього питання, будучи під обстрілами, під ще більшою небезпекою, то дійсно, крім бібліотекарів, це ніхто не буде робити. Ніхто абсолютно. Це не тільки збереження книг. Це ще збереження того, що залишилося у нашій бібліотеці. Я маю на увазі меблі, ресурси, приміщення. Тому що, давайте будемо говорити чесно. Тільки піде бібліотека, колектив тільки піде з будівлі бібліотеки, її рознесуть просто. Мародерів ніхто нікуди не дівав. Мріємо про те, що бібліотека відродиться як птах Фенікс, тому що ми дійсно руйнували той стереотип про бібліотеку, що це банальне книгосховище. Як я розповідала поза камерою, що багато наших працівників, які відвідують інші бібліотеки в інших областях, вони проводять паралелі про те, що у нас дійсно в бібліотеці не було тихо. І всі ці за цим сумуємо, і ми розуміємо, що нова бібліотека, яка буде, вона з одного боку, ми мріємо про те, що вона буде сучасна, вона буде більш схожа на європейські бібліотеки, вона буде, скажімо, тим містом, де херсонці зможуть не лише знайомитися з літературою, не лише там користуватися інтернетом, а де зможуть отримувати всі необхідні послуги – інформаційні, культурні, розважальні, отримувати інтелектуальне спілкування, знаходити однодумців, тобто духовно розвиватися. А з іншого боку, ми розуміємо, що у тому стані, як наша бібліотека, на Україні немає жодної бібліотеки. І те, що буде у подальшому з нами відбуватися – це трансформація, це вихід на інший рівень, з одного боку це складно, а з іншого це той шлях, який ми підемо по ньому першими, і, власне, зможемо впроваджувати те, що ми зможемо, схочемо і дійсно орієнтуватися на ті цілі, які ми ставимо перед собою.